вітання! Вівторок, 18 липня на календарі. І ми разом розпочинаємо формувати інформаційні підсумки цієї доби. Чим вона запам'яталась, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску серед іншого поговоримо про таке. На Херсонщині знов горіли ліси. За останній тиждень вигоріло близько 40 гектарів. До гасіння, крім наземної техніки, рятувальники залучили і авіацію. Причини загорянь з'ясовуються, але попередня версія припускають фахівці – навмисний підпал. Сьогодні ударівці попрощались із Дмитром Наумовим. Більше року боєць прослужив в українській армії на контракті. Загинув у зоні АТО під час виконання бойового завдання 15 липня цього року від ворожої міни. За часом коротка, за змістом цікава. «Моє життя на полотні» – документальна стрічка про життєвий шлях відомого херсонського художника Федора Загороднюка. На презентації було багато поціновувачів творчості митця. Далі про це та інше детальніше. На Херсонщині знов горіли ліси. За останній тиждень вигоріло близько 40 гектарів. Нині вогонь вдалося локалізувати. До гасіння, крім наземної техніки, служба ДСНС залучила і авіацію. Причини загорянь з'ясовуються, але попередня версія припускають рятувальники навмисний підпал. Майже добу рятувальники ліквідовували вогонь на території Збурівського лісництва. Виникла лісова пожежа молодняко, а згодом в деяких місцях перейшла у верхову. Через спеку та вітер полум'я поширювалося на кілька гектарів. Наскільки саме – з'ясовується. З вогнем боролися 30 одиниць пожежної техніки. Залучили й авіацію – по 2 літаки та вертольоти. Рятувальники схиляються до того, що це навмисний підпал. По статистике, последние пожары они происходят в глубине от дорог, примерно 3-5 километров в глубине лесных массивов. То есть, тут вариант идет о том, что в любом случае есть по 3 очага одновременно в разных местах. То есть, это говорит о том, что это предварительно это поджоги, что это человеческий факт. Ймовірно, підпал був і на території Новокахоцького лісництва. Пожежа лісових насаджень виникла на площаді 2 гектарів, але на час локалізації територія збільшилася майже до 20 гектарів. У місцях інтенсивного горіння авіації, ДСНС було здійснено 8 скидів води. На даний час нових осередків тління не виявлено. На місці чергують рятувальники та працівники обласного управління лісового господарства. Ми зібрали цю інформацію, характер цих, як скажімо так, возгорань. І приходимо до висновку, що в цьому є людський, категорично тут є людський фактор. І судячи по характеру підпалів і так далі, це фактор з умислом. Тому ми зараз вводимо ряд дій, зокрема щодо взагалі заборони відвідування наших лісів до закінчення пожежно-безпечного періоду. Це патрулювання волонтерів і поліції, це відеоспостереження по всьому лісу, це буквально робота з спецслужб і так далі, тому що тут чітко проглядується прямий умисел саме на підпали. Взагалі, з початку року на території області вигоріло близько 200 гектарів. За цей же період минулого року площа загорянь набагато нижча – 18,5. Оля Швидка, Ігор Печенка, телеканал «Скіфія». 12 липня в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Повідомляється, що подати відповідні заяви можна буде тільки в електронному вигляді на сайті «Електронний вступ». В особливому випадку, через неможливість зареєструватися в інтернеті, деякі абітурієнти можуть надавати документи в паперовому вигляді. ЗНО 2017. До кінця вступної кампанії залишилося 9 днів. Всі абітурієнти повинні подавати свої заявки на вступ онлайн. Приймальна комісія Херсонського державного університету працює в межах чинного законодавства відповідно до умов прийому 2017 року, які затверджені міністерством, і відповідно правил прийому до Херсонського державного університету, які також затверджені нашою вченою радою. Відповідно цих умов діти, які вступають, абітурієнти, які вступають на навчання на основі школи, на ступінь вищої освіти бакалавр, які не мають спеціальних умов вступу, вступають за електронними заявами. Вони реєструють власний особистий електронний кабінет, подають електронну заяву. Вони можуть подати на 4 спеціальності 9 заяв на претензії на бюджетну форму навчання. У зв'язку з тим, що відбуваються певні непорозуміння з єдиною
єдиною державною базою. 14 числа ми отримали від міністерства рекомендательний лист, в якому чітко визначені дві категорії осіб, які повинні принести документи не в електронній, а в паперовій формі. Це перша категорія осіб, які мають спеціальні умови вступу. Друга категорія осіб, у яких ім'я, прізвище, свідоцтво, паспорт різні за прізвищами. І ті особи, які не можуть з технічних причин зареєструватись в електронному кабінеті, або електронний кабінет декілька разів вибиває певну помилку, вони особисто приходять до приймальної комісії. І в індивідуальному порядку наша технічна допомога, в нас створений центр технічної допомоги, представники центру технічної допомоги допомагають ще раз зайти в цей кабінет. І якщо ця помилка фіксується декілька разів, ми індивідуально з кожним абітурієнтом телефонуємо в інфоресурс. Олена приїхала вступати до Херсонського вишу з Новотроїцького району. Дівчина декілька разів намагалась зареєструватись онлайн, проте довелось вести з собою документи в паперовому вигляді. Я реєструвала свій кабінет, але не могла зайти, мені постійно вбивала ошибку. Коли я приїхала сюди, і, ну, мені сказали зайти з цього комп'ютера, то ж саме, ну, вибивала ошибка, тому я взяла з собою на всякий случай документи, ну, в бумажній формі, тому що постійно, ну, ошибка. І... А зараз що? А зараз мені сказали подавати так, ну, документи, якщо в електронно мені, ну, не можу зайти. Якщо у вас виникають якісь питання чи проблеми, ви можете звернутися до приймальних комісій при вишах, де вам мають надати технічну підтримку, запевняють спеціалісти. Аліна Макляк, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Сьогодні ударівці прощались із Дмитром Наумовим, героєм, який загинув у зоні АТО під час виконання бойового завдання. 14 місяців тому він пішов служити до української армії за контрактом. Загинув Дмитро Наумов 15 липня 2017 року від ворожої міни. Загалом Дмитро Наумов служив 3,5 роки. Спочатку пішов добровольцем, за цей час побував у найгарячіших точках на сході України. Військові побратими згадують його як порядного, відданого та сміливого бійця. Служив він у 17-му окремому мотопіхотному батальйоні. Виконуючи бойове завдання, перебуваючи в групі з 3 чоловік, підірвався на міні МОН-90, така міна, яка була поставлена нашими ворогами, отримав поранення сумісні з життям. Рідні згадують Дмитра як спокійного та відповідального чоловіка. Кажуть, був порядним сім'янином та людиною, на яку можна покластися у важку хвилину. Діма був такий хороший парень, взагалі такий сімейний чоловік, роботящий, стремився постійно щось добитися, к лучшому йшов. Дмитро Наумов також служив і в охоронній фірмі. Його товаришам важко говорити про загиблого друга. Зазначають, що був справжнім професіоналом і знав свою справу. Прекрасний був товариш, друг, замечательний. В принципі, так просто розказати словами я не можу. Просто, коли я працював в зміні Діма, то вся зміна знала, що якщо буде взагалі повністю, коли слова підберу повністю, страшно, больно. Достатньо додатися просто, тільки Діму. Діма приїде, буде все в порядку. Герою було лише 33 роки. На кладовищі під час прощання згадували, якою він був людиною і як героїчно захищав українську незалежність. Наостанок попрощалися із Дмитром Наумовим гімном України. Герої не вмирають, адже їх подвиг назавжди залишається у серцях українців. Сьогодні велике горе, глибокі співчуття родині, хочеться виразити величезну вдячність за те, що він прожив 33 роки так, як Ісус Христос. Будучи воїном, він дбав про те, щоб родина була гарна. У героя було 3 сина, які тепер залишилися без батька. І їм тепер потрібна допомога небайдужих людей, щоб встати на ноги. Пізніше вони зрозуміють, що батько зробив такий вибір, аби зберегти Україну. А поки? Поки вони і далі чекатимуть на свого батька, який опинився на небі серед сотень таких самих героїв, як і він. Наталія Тимофєєва, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».
Об'єднані територіальні громади області змагатимуться за гроші від ООН. На кону до півмільйона гривень. Але за красиві очі та підгучні гасла кошти не дають. Для їх отримання потрібно писати та захищати проекти. І саме це вчили робити на тренінгу. В інших областях України програма малих грантів уже успішно працює, і тепер вона зайшла і на Херсонщину. Її експерти вчили голів та спеціалістів з розвитку ОТГ, як зацікавити донорів і правильно подати свої ініціативи на розгляд у фонди. На що ж саме об'єднаним селам дають такі суми – далі у сюжеті. Регіони для надання малих грантів обирають за ландшафтами. Раніше це було Полісся, а тепер – степова частина України. Гроші дають не у кредит, їх не потрібно буде повертати. Але свою частку для співфінансування проєкту доведеться знайти. При цьому певну суму можна зекономити і, наприклад, виконати частину робіт власними руками. Програма малих грантів не працює в адміністративному вимірі областей, ми працюємо на ландшафті. І частина Херсонської області відноситься до степового ландшафту, який є географічним фокусом програми. І деякі райони Херсонської області матимуть можливість брати участь у цій програмі. Учасники програми ділились своїм успішним досвідом реалізації проєктів та раціонального використання наданих коштів. Розповідали, що траплялись і помилки. Акцент у проєктах громади мають робити на екологію та збереження довкілля. Саме це надасть можливість отримати гроші від фондів. Типовий ландшафт України – це єдина нетронута степова частина європейського континенту. Тому, скажімо, раніше період довгих консультацій експертів, екологів, наукової спільноти було вибрано географічний ландшафт степу для роботи програми, програми розвитку ООН, програми малих грантів. Частина Херсонської області входить до цього ландшафту, тому ми матимемо змогу співпрацювати в рамках програми для покращення довкілля степового ландшафту, а також для покращення життя людей на цьому ландшафті. ООНівців запросила на Херсонщину обласна адміністрація. Місце для проведення тренінгу теж обрали не випадково. Центр підготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування. Учасникам роздали чимало освітньої літератури, щоб почитати вдома і у подальшому використовувати набуті знання при підготовці проєктів. Ви маєте бути наскільки креативними і нестандартними в своїх рішеннях, щоб переконати ресурсні, скажімо так, інвестиції або інвесторів в тому, щоб саме до вас прийшли, вас підтримали, вашу ідею можна було реалізувати за допомогою фінансової підтримки. І найголовніше, щоб реалізація цього проєкту призвела до конкретних результатів регіонального розвитку. Учасників семінару просили не тільки використовувати набуті знання, а й поширювати їх. Конкуренція на конкурсі проєктів дасть можливість фінансувати найбільш ефективні і потрібні громадам. Крім того, ці навички допоможуть залучати кошти від інших міжнародних фондів, яких зараз в Україні діє чимало. І фінансують вони не тільки екологічні проєкти, а й, наприклад, заходи з енергоефективності, які у подальшому дадуть можливість істотно зекономити гроші територіальної громади. Андрій Усов, Наталя Верлата, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». У фермерських господарствах області не ремствують на дощі, котрі вносять корективи в плани жниварів. Адже у більшості вирощують овочі, яким вкрай необхідна волога. А на Косовиці передведуть ті, хто має в розпорядженні сучасну збиральну техніку, а отже, впоравшись з обмолотом зернових, допоможе сусідам і, звичайно ж, одноосібникам. Готують землю і до майбутньої сівби наша знімальна група із Каховського району. Каховський район, пшеничне поле приватного сільгоспідприємства «Дніпроагро» радує око княгинею Ольгою, дітищем одеських селекціонерів, виплаканим чорнянськими механізаторами. Всім миром, як мовиться, підготувалися вони до жнив. І не на мить не сумніваються, що комбайнери Віталій Остапенко і Олександр Болох разом з помічниками не підведуть на своїй іноземній техніці, яку привчають працювати в умовах степової 40-градусної спеки. Врожай радує.
Скажемо, озимий ячмінь в нас в роді ми зібрали по 53 центнера. Озимий ріпак від 22 до 30 в залежності від попередників. Пшениці сьогодні вбираємо 38 до 59 в залежності від попередників. Враховуючи наші погодні умови, ми велику увагу приділяємо паровим попередникам. Від 500 до 600 гектарів у нас завжди парів. Тому ми постійно працюємо над оновленням техніки, тракторів, комбайнів, сільхозмашин. Перевагою, як не на жаль, а передаємо імпортні, тому що вона якісна і економічна. Отож, збиральні агрегати нарощують темпи. І тут таки механізатори готують землю до майбутньої сівби. Як готуються до збирання соняшника у сусідньому фермерському господарстві «Зоря Каховщини». Та то вже майбутні процеси. А головне, нині косовиця хлібів, наголошує очільник Зорі Каховщини Леонід Кириченко. Як депутат обласної ради і віце-президент Асоціації фермерів і приватних землевласників України, узагальнюючи ситуацію. У цілому, зокрема, у нас на Каховському районі жнива практично почалися у всіх фермерських господарствах. Також, наскільки мені відомо, урожайність десь на багарях у межах 30 центнерів пшениці, ячмінь, зрозуміло, десь дав і менше, тому що це така культура, що потребує певний період лагозарядки. Ось. Що стосується ситуації на півдні України, на якої в мене є інформація, практично на всій території півдня вже почалися жнива. Ось, ну, деякі, от, зокрема, сьогодні говорив з Одеською областю, там опади пройшли більш вчасно, і на деяких ділянках там практично всі багарні землі, там зрушення немає. А зокрема, я хочу сказати, що жнива прийшли за графіком, всі працюємо, отримуємо певне задоволення, тому що все-таки зерночко сипеться, складаємо у комори. Кому потрібне фінансування, ті, зрозуміло, гасять кредити, закуповують мінерали і все таке інше. Отже, жнива на Херсонщині у зеніті. Роман Царьов, телеканал «Скіфія». За часом коротка, за змістом цікава. «Моє життя» на полотні – документальна стрічка про життєвий шлях відомого херсонського художника Федора Загородніка. Яким він був роджений митець, про що мріяв та на що сподівався – у репортажі наших кореспондентів. Заслужений художник України народився на Вінниччині, але саме у Херсоні він прожив переважну частину свого життя і написав більшість своїх картин. Федір Іванович закінчив земний шлях у березні цього року, тільки на відзначивши 95-ліття. Майстер все своє життя присвятив мистецтву. Творчий доробок відомого митця налічує понад 500 робіт. Кожна картина Федора Загороднюка має свій характер – неповторну історію та емоцію. Він був людиною з великим серцем і душею. Його поважали не лише за великий талант, а й за активну громадянську позицію та найбайдужість до долі рідного краю та його людей. В образотворчому мистецтві Херсонщини особливе місце належить Федору Загороднюку, живописцю, портретисту. І я б сказав так, що його портрети, вони сьогодні існують за межами Херсонщини, у багатьох країнах. Я з Федором Івановичем знайомий із 1967 року. Уявіть собі, йому тоді було 45 років. 45. Півстоліття ми з ним дружили. Незважаючи на вік, я підтримував зв'язки із цим творцем. Федір Іванович створив дуже багато, але і виховав багатьох художників. Багато художників завдячують йому за його науку. За словами самого автора, ідея створення фільму – вшанувати пам'ять знаного митця. Ми працювали кілька місяців над цим фільмом. Ми вирішили якось увековічити пам'ять наших жителів міста Херсона, ті, які приймали участь во время війни, і ті, які зробили дуже багато після окончання цієї війни. Почему? Потому что все-таки, видите, как Федор Иванович, он умер, к сожалению, ушел из жизни. Вот. Но это человек, который очень много сделал для нас, для нашей страны, для нашего поколения. Он живет в картинах своих, он живет в фильмах, которые мы делаем и которые уже сделаны на нем. Он живет в нашей памяти. И поэтому мы решили, что делать эти фильмы надо будет о наших ветеранах, о заслуженных людях, которые сделали все очень много во время войны и уже во время
післявоєнне время. Заслужений художник України народився в сім'ї селянина. Війну він зустрів 22 червня. Йому довелося пізнати гіркоту відступу і битися об лозі під Сталінградом. Після важких поранень на початку 1943 року Федір Іванович був комісований з армії. Перебуваючи на лікуванні в госпіталі, Федір Загородню повернувся до занять живописом. Він почав писати портрети своїх фронтових друзів, брати участь у художніх виставках. Саму стрічку прийшли подивитися поціновувачі мистецтва Федора Загороднюка. Глядачі були під великим враженням від побаченого на екрані. Високопрофесійна робота, зроблена, скажу, знавцями своєї справи. Продумана, сюжет, ну, зйомки взагалі, ви знаєте, зйомки і пригода, і документальні кадри. Здорово. Все здорово. Мені дуже подобається Загороднюк як художник. Загороднюк як художник. Мені подобається він як людина, тому що його вчинок – це вчинок непересічної людини. Його подарунок, знаєте, Пушкін колись говорив, я пам'ятник собі створив нерукотворний. Так от він собі створив рукотворний пам'ятник, який залишиться на віка, я сподіваюся. І мені дуже подобається ті хлопці, які створили цей фільм. Федір Іванович пройшов непростий життєвий шлях, втім не опускав руки, а зберігав оптимізм. Він є прикладом для молодого покоління, людина, яка була віддана своїй справі і любові до батьківщини. Анна Тон, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Таким побачили цей день мої колеги. Гарного настрою всім, хто працює, гарного відпочинку всім, хто у відпустці, і тримайтеся всі, хто вже з неї повернувся. А на цьому у нас все. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, вночі місцями невеликий короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 15, плюс 20, вдень 28-33 градуси тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень 29-31 градуси.